вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних 15 хвилин спілкуватимемося на важливу історичну тему, яку вже вкотре обговорюємо в нашій студії. Йде мова про те, що на Прикарпатті, як і по всій Україні, йде збір підписів для того, щоб власне зібрати необхідну кількість цих підписів і відправити їх до Бундестагу, де власне питання Голодомору 1932-1933 року буде обговорюватися на такому міжнародному рівні. Власне, цією справою на Прикарпатті займається благодійний фонд «Чисті серцем». Власне, ми спілкуватимемося з співзасновником фонду паном Василем Вишиванюком. Вітаю вас, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, який термін, власне, збору цих підписів? Чому саме зараз виникла така можливість підняти цю вкрай важливу тему для України? І, власне, як ви цю ідею, як ви збираєте підписи, зокрема, на Прикарпатті? Ну, дякую, що запросили на передачу, і що можна трошки більше людям проінформувати людей, щоб розуміли, що робиться і що це таке. Раніше, 10 років назад, вже було один раз вже подана петиція в Бундестаг, і, на жаль, той раз, минулого разу петиція не зібрала стільки голосів для того, щоб можна було розглядати в Бундестазі. На сьогодні день, минулого року в Мюнхені проходило пам'яті Голодомору, дні Голодомору, пам'яті 75-річчя. І в Мюнхені рішили, люди зібрали, Наталя така Ткачук, активістка наша, і наше генеральне консульство в місті Мюнхен, почали збирати підписи і звернулись знову вже повторно до Бундестагу, щоб Німеччина визнала Голодомор. І півроку було складної такої переписки і роботи, але все-таки німці погодились, Німеччина погодилась прийняти на розгляд. І для того, щоб зараз німецький Бундестаг, парламент Німеччини, прийняв це на розгляд, потрібно зібрати 50 тисяч підписів. Це об'явили ще 2,5 тижні назад про те, щоб збирати підписи. Ну, ми вже пробували через інтернети, і через сайти, через різні соцмережі. Також закидали, розкидали, показували людям, щоб люди записали. Ну, можливо, якісь бувають складності у підписах. На сьогодні день зібрано трошки більше 12,5 тисяч підписів. На жаль, ще треба 37,5 тисяч. Пане Сергію, якщо можна тут уточніть, яким саме способом можна зробити свій внесок? Да, збирали, є на там сайт, сторінка зареєстрована в Бундестазі, де є петиція, і там можна записати, написати і підписатись про тому, що просьба розглянути. Але, можливо, я думаю, що виникають також проблеми і то, що там німецькою мовою. Більшість людей, можливо, не розуміють німецьку мову, не знають, що нажати, яку кнопку потиснути. Хоча ми давали вже і покрокову інформацію, як підписатись. І, можливо, що я бачу, наприклад, навіть вчора я взяв в себе на чужій сторінці в Фейсбуці поставив і моментально, не знаю, звідки появились наші російські друзі і починають підтримувати в іншу сторону і розписувати, що ми робимо, що ми не розуміємо, що ми неблагодатні є, неблагодарні є і все таке подібне. Причому тут це, що русські збирали хліб і віддавали нам, українцям, і певні русських, і послуг, всяких історій різних розписують, але на сьогодні день це дуже важливо в чому. Це та, не можна сказати, що це величезна буде якась перемога в цьому. Але з таких перемог, поодиночних таких перемог, складаються великі перемоги. І на сьогодні день Росія не дуже хоче і велике має небажання взагалі не визнавати. На сьогодні день нема і не пускають по Росії різні історичні книжки, котрі зв'язані з Голодомором, практично заборонені. Навіть є рішення судів російських про заборону історичних книжок, зв'язаних з Голодомором 32-33 року. І Росія робить все для того, щоб не визнати. Чого, що на сьогодні день ми недавно бачили одне соцопитування по Росії, в котрому культ Сталіна перейшло межі більше 50%. І взагалі, навіть таке було питання, чи як ви відноситесь до Сталіна, то, в принципі, 72% написало, що позитивно. Це страх. Бо на сьогодні день вони, от російська влада відмиває і очищує ці комуністичні репресії, комуністичні злочини. І показує, що Сталін був нормальний.
Ну, ми не знаємо нічого нормального за всю історію, що Сталін був щось нормальне робив. А на сьогодні день вони ходять з портретами Сталіна. І от зразу такі речі, коли це буде проговорюватися у Бундестазі про Голодомор, буде проговорюватись, це знову вже показує, що не так все було, як там розказують. Можливо, певна кількість людей теж задумається на цю історію. І воно важливо для нас, для українців це важливо. Кожний раз, де би це не проговорили. На сьогодні день вже 23 країни світу визнали Голодомор в Україні. Ще у 12 країнах зараз воно стоїть на розгляді визнання про Голодомор. І, можете назвати хоча б декілька, щоб ну, було. Наприклад, усім. Якщо брати з європейських країн, це визнала. Країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія визнала. Португалія, Іспанія, Італія, Польща, Чехія, Угорщина. Угорщина, саме інтересно, то так, як трошки мов відношення до Угорщини. Угорщина в 2003 році проголосувала повним складом свого парламенту за визнання. Тільки одна людина втрималась. І до чого я веду? Це в цих країнах. Зараз, наприклад, в цьому році розглядається і в тому же Ізраїлі про визнання. Якщо брати інші країни, це брати Америка визнала, Канада, Австралія визнали Голодомор, що як геноцид. Бо діло в тому, що Голодомор є, був. Це всі погодилися з цим. Але як геноцид українського народу, цього не було. І от вони визнали як геноцид українського народу. Того, що ну, ми всі прекрасно знаємо, цифра дуже складна, і нема на сьогодні день точної цифри, як сказати, скільки загинуло людей від цього Голодомору. Три був, 32. Одні говорять, там 3,5 мільйона, 5 мільйонів, 7 мільйонів. Навіть колись президент Ющенко сказав 10 мільйонів. Можливо, в певному моменті він і правий, тому що стільки людей в майбутньому не росли, стільки було різних наслідків, хвороби. Рахували людей, бо це, якщо взяти з 37-му році був перепис українського населення, то різниця з 28-м і з 37-м – 10 мільйонів. Зрозуміло, багато людей дуже було посаджено. Посадили по тюрму за те, що там колосок. Пам'ятаєте, був такий закон «5 колосків». «5 колосків». Людина взяла 5 колосків, 10 років отримала. Отримала зразу 10 років. За що? Не зрозуміло. Доходили речі до канібалізму. А це дуже велике. Зараз ми маємо ці наслідки історії свої. Якщо брати те, що було в 32-33, ми розуміємо, який цвіт нації в той момент загинув. Людей не стало. Після того було заселення на сході, так само іншу частину людей. І більш рускомовними. І от у нас зараз і це все нам ще, кажуть, віддається по сьогодні день. Дуже прикро, що наш народ, наприклад, зараз ми бачимо, коли ми виставили цю петицію, давайте підтримайте, давайте підпишіть, м'яло йде. Ну зараз добре одно, що ми звернулися, запитали роз'яснення, якими варіантами ще можна проголосувати, виясняють, можна і написати рукою. Підписатись у нас є, нам прислали бланк з Німеччини, і ми зараз ці бланки роздаємо по школах, по університетах, по різних організаціях, де є масове скупчення людей, щоб люди мали можливість просто підійти і підписати. І там треба підписати тільки ім'я, фамілія, число, яким підписується, і точне місце проживання. От їм потрібно мати точне місце проживання, бо пізніше, коли вже ці підписи всі будуть зібрані, Німеччина може списати тисяч, вона не може, а точно це зробить, списати тисячі, вибере 10 людей. Це вони там будуть наугад вибирати 10 людей, цим 10 людям надішлють запрошення і запросять також на розгляд цього питання у Бундестаг. Це повністю люди будуть мати можливість бути присутніми у німецькому парламенті і бачити і слухати, про що йде мова про це визнання, як воно проходить, як де, і, можливо, навіть якогось до виступу запросити. Оце один момент, чого потрібно точний має бути адрес. Точний і не там сусідів чи когось. І зараз ми вже роздали і почали збирати вручну. Бо люди трошки, можливо, пасивні стали, можливо, трохи вибори багато забрали. Бо були вибори, всі на виборах наговорились, насварились, накричались, пересварилось багато людей. Ну, от таке воно є. Так воно, таке життя воно цікаве. І цим способом, я думаю, що ми зберемо. І того і сьогодні я так само звертаюся до людей, щоб кому цікаво, хто готов підтримати і хоче, кажуть, відновити історичну правду, і щоб її визнавали все більше і більше країн, і щоб про неї побільше говорили, то бланки ми готові надати на Гаркуші 31 у
вони є. І ми готові надати, щоб їх підписувати. Оце так коротко. Так, ну тоді закликаємо глядачів, хто має бажання, власне, відгукнутися на таке прохання, так, долучитися до такої петиції, яка буде надіслана в Бундестаг. І будемо сподіватися, буде позитивне рішення про визнання. Хотілося б воно було позитивне. І ще одно, що люди просто почали говорити, що це політика. З одної сторони, так, це можливо і політика. Якщо брати високий рівень, це міждержавна політика. Якщо брати простий, нас, простих людей, це не політика, це просто ми визнаємо і пам'ятаємо про те, що відбувалося. І відновлюємо історичну правду. І ми хочемо, щоб цю правду побільше знало людей у світі. Це зрозуміло, що русським дуже не потрібно, бо дуже, якщо політику брати, то це зрозуміло, що це не потрібно русським. Тому що Росія є правонаступником Радянського Союзу. І в цьому випадку вони не хочуть про це говорити, і вони зовсім інакше дивляться. І їм потрібно показати, створити культ Сталіна як сильного державника і показувати зразу паралельно з Путіним. Типу, у нас теж сильний державник, дивіться, який він, як Сталін побудував, який Радянський Союз сильний зробив. От таку саму Росію зробить сильно Путін. Звідти тут в певному моменті, можливо, і є політика, можливо, і немає. І це от якраз тяжко пояснити. Залежно яку. Якщо політика якась партійна, внутрішня, то її нема. Якщо міжнародна велика політика, геополітика, то вона є. І оце от в цьому люди кажуть, що ви нас тягуєте в політику. От найбільше питають, кажуть, а чого ви нас втягуєте в політику? Навіть на Прикарпатті кажуть так, так? Так. І дуже багато кажуть. І саме дивно, навіть не, а певні люди, котрі мають наукові звання, і вони такі питання задають. Пане Василю, вам дякуємо за те, що ви, власне, ведете цю програму, цей проєкт на Прикарпатті. Сподіваємося на позитивне рішення. Глядачам нагадаю, що співголова благодійного фонду «Чисті серцем» був гостем судді обласного телебачення Галичина. Розповідали ми про збір підписів щодо визнання Голодомору 1932-1933 років саме Німеччиною у Бундестазі. Сподіваємося, власне, на позитивне рішення. Вам дякуємо, що були разом з нами. Долучаєтеся до сьогоднішньої теми, власне, своїм підписом. Побачимося у наступному ефірі. До побачення.